Нам 16, кажуть вони. Проте і в такому юному віці 11-класники усвідомлюють, наскільки небезпечним може бути вірус імунодефіциту людини. Саме в такий непередбачуваний вік люди можуть заразитися вілом. Тому ми хотіли би застерегти людей, дітей нашого віку, аби вони не робили передчасних помилок і задумалися своїм майбутнім. Для міського конкурсу учнівської молоді «Знати сьогодні, щоб жити завтра» учні 23-ї школи підготували флешмоб. Розповідають, він має на меті не лише застерегти здорових, а й підтримати хворих. Ми танцюємо, аби підтримати, можливо, своїми, не те, щоб сказати рухами, своїми діями, підтримати людей, які мають таку проблему. Життя може бути яскравим і так. Акторською грою, піснями, танцями та хвилюючими рядками поезій. Так школярі зі сцени розповідали про необхідність боротьби зі СНІДом. А боротися, кажуть медики, і справді є з чим. І за весь період епідмоніторингу, тобто майже за 30 років, в області було виявлено і зареєстровано більше 2000 ВІЛ-інфікованих. Фактично, з 98-го року в області реєструється понад 100 випадків. Нині, щоб інфікуватися, не обов'язково належати до груп ризику, зауважує медик, бо небезпека може чатувати у стоматолога, у майстра манікюру, у тату та пірсинг-салонах. Так званим лідером є статевий шлях передачі ВІЛ. Це чоловіки і жінки, причому чоловіки інфікуються частіше, ніж жінки. По віку у нас основна вікова група – це 25-45 років, проте є випадки ВІЛ-інфікування, вірніше виявлення, і 50 років і старше. Основний шлях передачі був парентеральний середовище ін'єкційних наркоманів, то зараз 75% йде статевий шлях передачі серед звичайних людей. Аби зупинити поширення ВІЛ, у світі щорічно проводять профілактичні акції. Є така стратегія Fast Track, яка зобов'язує чи передбачає до 2030 року призупинити поширення ВІЛ-інфекції взагалі в світі. Це може бути тоді, коли 90% населення буде знати свій ВІЛ-статус, 90% населення виявленого буде взяти на облік, і 90% населення буде приймати ВІЛ-інфікованого населення буде приймати арт-терапію, яка гальмує розвиток вірусу в організмі людини. Водночас сьогодні на театральній площі вже традиційно діяла пересувна амбулаторія, де пройти експрес-тест міг кожен охочий. Скористалися цією нагодою 25 людей. Тестування буде продовжуватись в медичному університеті, в педагогічному. Поки що не виявлено ні одної позитивної людини. Минулому році було виявлено 2 особи, але більше пройшло тестів. Близько 100 чоловік було. Ну, тобто у нас було більше якось волонтерів, але акція в цьому році більш поширена. Ми так роз'єдналися для того, щоб більше охопити людей. Медики нагадують про своєчасне обстеження. Безкоштовно та анонімно перевірку на СНІД можна пройти у будь-якій медичній установі міста.